Історія України за 10 хвилин. Письменники Дмитро і Віталій Капранови створили ютуб-канал, де цікаво розповідають про нашу країну. Свій блог брати назвали «Канал імені Тараса Шевченка». Це не просто лекції, усе доповнене графікою, мемами та жартами. Нині на каналі понад 300 тисяч підписників, а окремі відео набирають більше мільйона переглядів. Для україномовного освітнього ютубу це неймовірні цифри. Ви думаєте, що все знаєте про історію України? А от і ні. Катерина Рудешко вже дізналась більше. Українська історія може бути цікавою, втім, треба не лише читати підручника, а й дивитися її на ютуб. Переконаний Нестор, півроку тому він випадково натрапив на відео братів Капранових, де вони настільки захопливо розповідають історію України, що тепер не пропускає жодної серії. Завдячуючи їх досвіду письменництва, вони знаходять доволі чіткі і зрозумілі формулювання іноді дуже непростих історичних процесів. Свій блог брати Капранови назвали «Канал імені Шевченка». Нині на каналі понад 300 тисяч підписників, а деякі відео набирають понад мільйон переглядів. Ви вже чули, що український прапор неправильний, що його треба перевернути. Не чули? Не може бути. Всі тільки про це і говорять. Це брат Капранов і канал імені ТГ Шевченка, на який ви безперечно вже підписалися. Все почалося із сина. Хлопець не міг вивчити історію для іспиту і звернувся по допомогу. Тож брати Капранови вирішили подати усе так, аби зацікавити дитину. І з'явилося відео «Вся історія України за 10 хвилин». Насправді найскладніше в нашій роботі – це знайти ракурс висвітлення питання для того, щоб людям це було цікаво. Якби ми назвали «Як жили половці», ми б мали 30 тисяч переглядів. Ми назвали «Україна, якого бояться більше за Бандера», ми маємо майже півмільйона. Нині на каналі Капранова вже 60 коротких відео. Вони присвячені різним сторінкам історії України. Мові, теоріям появи української нації, розповідям про видатних людей. Це не просто лекція, усе доповнена графікою, мемами та жартами. Також чимало фактів, про які не пишуть у підручниках. Наприклад, таємниця козака Мамая або про те, що княгиня Ольга започаткувала податкову систему. До речі, сценарій брати пишуть самі, а от усі цікавинки для відео вигадує їх син. Деяких жартів навіть ми не розуміємо, чесно. Там був, значить, дослідник айнів, який вважав їх, те, що вони походять з України. А реально був такий німець. Звісно, його не збереглося фото. І там він якогось діда син поставив. Ну, дід, щоб і дід. І який був захват в коментах, що це виявляється Дамблдор. Хто б його знав, що я його впізнаю? Спочатку брати мріяли хоча б про 20 тисяч підписників. І це здавалося нездійсненним. 300 тисяч, які мають зараз для україномовного освітнього ютуб-каналу, неабияка розкіш. Але це, переконані Капранови, доводить, навіть із нібито нудної науки можна зробити популярний відеопродукт. Втім, займаються цим здебільшого ентузіасти, а не держава. Історія пишеться щодня і робиться кожним із нас. Пам'ятайте про це. Катерина Рудешко, Олександр Чесноков, «Факти ICTV».